Спершу подарували, а потім забрали. У Долинському центрі соціальної підтримки «Теплий дім» виник конфлікт після того, як спрезентовані іграшки дітям з інвалідністю забрали та залишили у закладі. Про перебіг суперечки та про те, чи вдалося сторонам конфлікту порозумітися у наступному сюжеті. Розпочалося все із коментаря в одній із соціальних мереж. Батько дитини, яка проходить реабілітацію в цьому закладі, написав, що після свята подаровані іграшки у дітей забрали. Згодом цю новину поширили місцеві медіа. Я просто написав звичайний коментар, що не так все так гарно. Написав, що дійсно захід був суперорганізовано, те, що я тільки що сказав, але був один нюанс саме через ці іграшки. Коли я приїхав забирати дружину, то вже побачив, що дружина схвильована, знервована там і розчарована. Коли спитав, що сталося, каже, та ти розумієш, от, каже, ми вже цими іграшками, так би сказати, натішились, каже. Прийшли вихователі чи хто там, як кажуть, вибачились, сказали, вибачте, каже, але нам сказали ці іграшки забрати. Донька пана Віталія має синдром Корнелії де Ланге – важке генетичне захворювання, яке спричиняє численні вади розвитку. Батько обурюється, як можна було забрати подаровані іграшки у хворих дітей. Мені особисто як батько це не кипіло, бо дитина з інвалідністю, для чого давати, потім забирати. Краще було б нічого не давати, це було нормально, непередбачено, ми все розуміємо. У Долинському обласному центрі соціальної підтримки дітей та сімей перебуває 46 дітей-сиріт та 16 малюків, які проходять реабілітацію. Усім вручили ці іграшки. Спочатку було проговорено про те, що діти мають бути тільки дітям-сиротам, але потім, оскільки ці дітки у нас вже довго тривалий час і вони у нас є частинкою вихованці теплого дому, то було прийнято таке рішення, що дати і також їм для проведення реабілітаційної роботи у нас це. Тому що це така іграшка, яка на даний час слугує антистресом. Всього було придбано понад сотню м'яких іграшок, адже окрім вихованців закладу, на святі були й діти з інших установ. Повністю було передбачено для кожної дитини м'яка іграшка. Всі були повністю забезпечені і дуже було шокуючим почути цю новину з інтернет-виданнях, щоб сказати, що це шок, це нічого не сказати. Це було насамперед біль і приниження. Гусаків придбали партнери та спонсори, які допомагали в організації заходу. Ми розуміємо, що сьогодні основне фінансування має бути Збройних сил України. Тому ми працюємо із меценатами, донорами, волонтерами, міжнародною спільнотою. Керівники теплого дому кажуть, всі батьки були завчасно попереджені про те, що подаровані іграшки, настільні ігри та спортивний інвентар залишаться в закладі, як це було й до того. 16 травня під час флешмобу, який був Дня вишиванки, ми зібрали батьківські збори, ми проговорили, що наступним таким масовим заходом у нас буде це святкування Міжнародного дня захисту дітей. І тому було проговорено про те, що все, що нам буде подаровано, це залишається для закладу, щоб ми далі могли цю роботу проводити. Згодом вихователі закладу та діти провели так зване знайомство із гусаками. Кожна дитина обрала собі іграшку та прив'язала до неї стрічку улюбленого кольору. Ми дійшли, так би сказати, порозуміння, тобто вони вибачились за, за таку ситуацію, що так склалося. Вони, мовляв, сказали, що іграшки забрали для того, щоб вони були, знаходились в теплому домі, тобто, щоб їх не забирати додому. Дійсно, ми прийшли в групи, там, де наші діти навчаються, проходять реабілітацію. Дійсно, ці гусі чекали на них, для кожної дитини закріплені її свій гусь. Так як нам пояснили, вони знаходяться в закладі. Коли дитина буде випускатися, якщо буде бажання, може його забрати. Відтак, батько Віталій Кульпа каже, що не мав на меті нікого образити чи створити штучний конфлікт. Просто склався таке маленьке непорозуміння, такий конфуз. Але все вирішило, це саме головне. Тобто, і надіюся, на майбутнє такого більше не повториться. У підсумку, після ініційованої наради сторони конфлікту таки порозумілися.